Мої вітання усім, хто з нами на каналі Віта Час Новин, якими вони були для Вінниці та вінничан прямо зараз. Чи будуть вибори? Експерти оцінюють ризики. Опозиція нарешті житиме по закону. Кримські переселенці обживаються у Вінниці. Майже 84% українців готові йти на травневі вибори президента. Експерти кажуть, найохочіше голосуватимуть західні регіони, а от на сході та півдні ситуація гірша. Тут, на думку соціологів, кожен другий або проігнорує волевиявлення, або ж проголосує проти всіх. У ЦВК запевняють, мешканці Криму матимуть можливість віддати свій голос за кандидата у президенти на материковій частині України, а переселенці там, де оселилися. Які ризики кампанії розгледіли експерти вже сьогодні, чула Оксана Святенко. Вибори президента під загрозою зриву. Принаймні так припускають експерти. Причина – напружена ситуація на сході країни, введення надзвичайного чи воєнного стану хоча б у одному населеному пункті, і кампанія скасовується автоматично. Та все ж фахівці більш як на 90% впевнені – главу держави українці оберуть. Хоча підготовка йде мляво. На наступному тижні повинні запрацювати виборчі комісії, а в кандидатів навіть штаби не сформовані. Уже видно, що деякі кандидати групуються. То есть, скорее всего, предположение о том, что достаточно большое количество участников выборов – это технические кандидаты и призваны в первую очередь стать источниками пополнения комиссии своими представителями, поскольку согласно действующего законодательства, тем изменениям, которые были внесены 13 марта, инициативу и, скажем, возможность давать своих людей в комиссии имеют только кандидаты в президенты. У Вінниччини на президентських виборах роль особлива, кажуть спостерігачі. На її електоральному полі сходяться інтереси двох головних гравців цьогорічних перегонів – Петра Порошенка і Юлії Тимошенко. Особлива увага до Вінниці прикута до того, що Вінниця фактично, можна сказати так, за загальним сприйняттям, Вінниця є тим індикатором або барометром, як голосувати буде Україна взагалі. І тому я думаю, що боротьба за Вінницю буде особлива. За результатами досліджень соціологів, взяти участь у голосуванні має намір рекордна кількість українців – майже 85%. У них враховані і переселенці з Криму. На Вінниччині таких більше 400. Людей закріплять за певним округом. Дещо складніше із волевиявленням тих, хто залишився на півострові. Тому була ідея, вона і є, від неї не відмовилися, організувати якісь пункти, возможно, на территории Херсонской области, возможно, где-то прямо на перешейке. Ну, будут списки формироваться, судя по всему, будут просто по предоставлению паспорта. Ну, так теоретически было бы логично и дать возможность этим людям проголосовать. Відкритим залишається питання щодо військовослужбовців, які змінюють місце дислокації, та правоохоронців. Останні не зможуть голосувати на дільницях, на яких чергуватимуть. Разом з тим, згідно чинного закону, якщо на вибори прийде не менше 50% українців, імена тих, хто пройде в другий тур, все одно назвуть. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Українські опозиції розв'яжуть руки, але притримують язика. Верховна Рада з другої спроби ухвалила закон про опонентів влади. Назбирали 232 голоси. Обговорювали бурхливо. Наголошували, опозиція має бути співвідповідальною за події в державі і підтримувати баланс між гілками влади. Не менш важливо, вважають парламентарі, аби політичні опоненти мали можливість висловлювати свою позицію, не боячись переслідувань. Зрештою, домовились і ухвалили закон у першому читанні. Щоправда, з обмовкою, він не може слугувати прикриттям для кулуарних рішень. Не допускається опозиційна діяльність, яка має на меті ліквідацію незалежності України, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету і територіальної цілісності держави, підрив її безпеки, незаконне захоплення державної влади, пропаганду війни, насильства та розпалювання між етнічною, расовою, релігійною ворожнечі, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення, а також на створення воєнізованих формувань.
А тим часом Крим розколов російський уряд, коли мова зайшла про збільшення бюджетних витрат на його потреби. Частина чиновників їх категорично не підтримала. Не захотіла розпорошувати нафтогазові прибутки. Не переконала їх і те, що після приєднання півострова та Севастополя до Федерації чисельність її населення збільшилась на 2 мільйони людей. Мінфін пропонує профінансувати розвиток Криму за рахунок скорочення інших витрат, в тому числі держпрограм. За попередніми висновками експертів, для цього знадобиться 1 трильйон рублів. Сама ж анексія півострова вже обійшлась Росії в 179 мільйонів доларів. Наразі переселенці з Криму обживаються у Вінниці, пускають коріння, народжують дітей та вчать їх у школах міста. Понад 20 маленьких кримців сидять за партами разом з вінничанами. Ще троє ходять до дитячих садочків. З родинами спілкувалась моя колега Лариса Бондар. Фатіма – мама 8 дітей. Наразі знову при надії. Жінка з родиною місяць, як переїхала з Криму до Вінниці. Так, проблеми були з виїздом, тому що поїзди були, ну, ми бачили, і я приїхала, коли були пусті, але білетів чомусь не продавали. Салік – син Фатіми. Хлопчик нині навчається у 26-й школі в одному класі зі своєю сестричкою. Мама каже, жодних проблем із влаштуванням дітей не було. Важче виявилося вмовити малечу ходити до школи. Перші дні було важко їх сюди навіть заставити йти, змушувала, тому що вони дуже нервували, не знали, як їх сприймуть, але, дай Боже, все гаразд. У новій школі Салік вже обрав для себе улюблений предмет – це історія України. Йому подобається і вчителька, і наука. Не вистачає лише гуртка з греко-римської боротьби. І хоча стосунки з однокласниками у хлопця гарні, справжнього друга поки не знайшов. Діти їх сприйняли, і стосунки, я не можу сказати, що напружені. Але, звичайно, що щодо самої адаптації дітей, їм дуже важко, тому що інше місце. Місто, інші умови, ну все інше. Загалом у вінницьких школах навчається 21 дитина з Криму. Деякі у спеціальних лінгвістичних класах чи російськомовних школах. Троє малюків відвідують місцеві дитячі садочки. Дані всі діти приймаються відповідно без електронної черги. Для даної категорії дітей повинні бути сприятливі всі умови для їхнього навчання в як в загальноосвітніх школах, так і в дошкільних навчальних закладах. На руках Людмили Хмель опинилося двоє внучок – 12 та 5 років. Син жінки – український військовий. Служив в Криму, залишився вірним присязі і тепер переведений в інший гарнізон. Мама дівчаток залишилася на півострові, а малечу задля безпеки відправили до бабусі. На моїх руках, на моїх очах, які я не бачу. Але нічого. Мені син каже, ти дуже скучала за онуками, ну то тепер маєш, будеш з ними гратися. Ну нічого, своя ноша не тягне. Маленька Хілена із задоволенням іде до садочку. Тут у неї вже знайшлися нові друзі. Все добре, каже дівчинка, якби ж ще батьки були поряд. Я вже папу не бачила і вже хочу його увидіти. Зараз увидіть, так? Ну він бачить, проходить службу. Я там тільки приїде з мамою. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал Віта. Не примикайте, далі буде. Швидка доїде. Вінниця оновила парк реанімобілів. Роботодавці міста оголосили список дефіцитних професій. Автопарк швидкої медичної допомоги області поповниться 4 десятками нових автомобілів. Перші 9 карет вже отримали на станціях міста. Кожна з машин укомплектована сучасним обладнанням. Чудотехніку вже бачила Лариса Бондар. Міні-лікарні на колесах. Такими швидкими поповнився автопарк міської станції екстреної медичної допомоги. На них очікували ще до нового року. Затримки із доставкою виникли через ситуацію в країні. Наразі 9 реанімобілів вже на базі, ще 3 на під'їзді. Це машини для перевезення хворих, реанімації та традиційні швидкі. Ці автомобілі підуть на заміну тих автомобілів, які вже давним-давно спрацювали свій ресурс, я маю на увазі знайомим нашим відничанам Тойотам, яким вже по 19 років, і вони вже вичерпали декілька разів свій моторесурс, і старим автомобілем «Газель» 2000-2004 року введення в експлуатацію. Швидкі оснащені за останнім словом техніки. У них все прораховано до дрібниць. Обладнання дозволяє просто на вулиці застосовувати інтенсивну терапію.
Освітлення зовнішнє, тому що працюємо в темний період доби, на десь надзвичайні події, ДТП, там, де нам необхідно подивитися не в автомобілі, а на проїжджій частині. Клімат-контроль в салоні, кисневе забезпечення, дефібрилятор з кардіомонітором лікарі лагідно називають своєю гордістю. Він підтримує роботу серця пацієнта в дорозі. Не виникає проблем із тим, як забрати людину з квартири. Якщо ми не можемо розвернутися нашими носилками, це часто в під'їздах наших будинків, то використовується цей стільчик. Хворий садиться на стільчик, є ось ремні, які можна пристебнути хвору. Один стає ззаді за спинку, другий бере за ручки і таким чином хворий виноситься до автомобіля. Поповнений автопарк швидких на 80% забезпечить потреби міста. Та головне, у станції можуть з'явитись резервні машини на випадок поломок. І до хворих карети приїздитимуть не більше, як за 10 хвилин. Ми отримуємо нарікання стосовно вчасності доїзду, але ж не можна виконати норматив, коли в тебе нема на чому його виконувати. Відповідно до програми розвитку екстреної медичної допомоги для всієї України купили більше 1400 машин. Їх розподілили по областях, Вінницькій дісталось майже 40, а ліків для міських станцій вистачить ще на 3 роки. Їх придбали минулоріч за державний кошт. Тоді на медикаменти виділили 9 мільйонів гривень. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». «АвтоВАЗ» пішов з вітчизняного ринку. Вольський експортер «ЛАД» з початку року не відправив в Україну жодної автівки. Офіційні дилери кажуть, через їх суттєве подорожчання. Воно викликало суттєве падіння попиту серед автолюбителів. До того ж, деякі моделі не відповідають європейським стандартам безпеки, що їх запровадила на своїй території Україна. Для довідки, у 2013 році «АвтоВАЗ» продав на вітчизняному ринку менше 8,5 тисяч автівок. Хоча загалом експортував майже в 10 разів більше. Основним споживачем російського автопрому став Казахстан. За користування надрами та газовим конденсатом тепер платитимуть більше. Розмір ставок виріс із 39 до 42%. Збільшення не суттєве, проте при значних обсягах це будуть додаткові надходження до бюджету, говорять міндоходівці області. У такий спосіб митарі латають дірки в бюджеті. Як повідомлялося раніше, з 1 квітня набрав чинності антикризовий пакет законів, і податківці оголосили тотальну боротьбу із розкраданням ПДВ, нелегальним обігом під акцизних товарів, кримінальними схемами, які використовувались для оминання бюджету. Зміни торкнулись і лісокористувачів. Розмір ставок збору за спеціальне використання лісових ресурсів збільшений вдвічі. Проте порядок обчислення на сплати в 2014 році залишились незмінними. Можете зняти, як тікає лісничий. Вони будуть коригуватися на індекс споживчих цін. Це також є нововведенням, таких нюансів не було. У попиті кухарі, бармени, столяри і будівельники. Рейтинг професій, які сьогодні найбільше затребувані на ринку праці, у Вінниці оголосили роботодавці. Спеціалісти Лівобережного центру зайнятості закликають випускників шкіл вступати до професійно-технічних училищ. Тим більше, що черг з абітурієнтів в них немає. За ким сьогодні полюють місцеві хедхантери – в сюжеті Оксани Святенко. Ключ та гайка – головні атрибути автослюсаря. Саме цій справі навчається Максим Мельник. Каже, з кожним роком його майбутня професія стає все більш актуальною. Машин на дорогах більшає, хороших спеціалістів мало. А головне – вона для справжнього чоловіка. Ну, щось там варити – це все не чоловіча справа. От гайку закрутити, щось таке – то це чоловіче. І би з автослюсарів би машини не їздили, бо пішком би всі ходили. А от Оксана Камбулова просто живе творчістю. Для себе обрала професію художника-оформлювача. Певна, уміння перетворювати прості речі на шедеври мистецтва завжди цінується. Краса з моди не виходить. Це краса, без нього ми не зможемо. Тому що навіть свідомо оформити якось, намалювати щось на ньому всередині, та же кераміка, чи може Петриківським розкрасити.
Це те, що ми бачимо, воно нам потрібно. Без нього, я вважаю, буде просто не так цікаво. Робітничі спеціальності сьогодні найбільш актуальні на ринку праці, каже директор Лівобережного центру зайнятості Олена Лутохіна. Проте міська молодь навчатись їм не поспішає. Все більше – випускники з районів. Зацікавити майбутніх абітурієнтів профтехучилища намагаються на ярмарках професій. Їх проводять кілька разів на рік. Прежде всего, нужны кухаря, нужны бармены, нужны официанты, нужны газоэлектросварщики, столяра, нужны будивельные профессии, плиточники и облицовщики. Вот эти профессии на сегодняшний день очень и очень актуальны. И хоть великої зарплати роботодавці не обіцяють, проте перше робоче місце гарантують. А це шанс відточити свої навики і стати висококваліфікованим, а відтак і затребуваним фахівцем. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Активістів, які стояли на варті порядку у Вінниці, сьогодні відзначили у мерії грошовими преміями та подяками. З перших днів на охорону вулиць стали представники громадських формувань «Вінницька варта», «Автомайдан Вінниця» та обласна самооборона імені Героїв Майдану. Вони цілодобово патрулювали разом із правоохоронцями. Від міської громади за безсонні ночі активістам подякував ВО міського голови Сергій Моргунов. Не міг просто бути в Вінниці і сидіти, скажімо так, займатися цими справами, коли почались якісь нас тут тітушки там, і всі інші люди, які конкретно працювали над тим, щоб розвалити стан Вінниці, щоб нести сюди, скажімо так, негаразди. Ми кожну ніч патрулюємо. Ми за цих 2-3 місяці, в нас тільки було 3 вихідних. Всі інші ночі ми були на дорозі. Ми лишали наші сім'ї, дітей, вимушені, нас дуже не розуміють, але ми вимушені були попрацювати в місті для того, щоб і багато чого зробити. Таким нам запам'ятався четвер. Наші репортери вже у пошуках цікавих матеріалів. Про них завтра традиційно о 19:00. Я дякую, що з нами. Прогноз погоди далі, але нехай він вас не засмучує. Дощ не так вже і погано. У природи не буває поганої погоди. Чи не так? До побачення. 11 квітня у Вінниці хмарно, з проясненнями, буде прохолодно. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вночі та вдень дощитиме. Температура вночі становитиме +2, +4, вночі день +5, +7.